Сьогодні Костянтинів – це день жалоби. Я нагадаю, окупанти вдарили по місту 9 серпня і влучили у торгівельний центр. За останню інформацію Донецької обласної військової адміністрації, 14 людей загинули, 43 отримали поранення. Експертиза ще триває. Більше розповість наша кореспондентка Катерина Кусмарова. Це перші хвилини після удару. Люди опинилися під завалами у пастці вогню. Поряд з магазином лежать десятки загиблих та поранених. Так виглядає торгівельний центр, куди було влучання. Тут був магазин одягу, супермаркет. Поряд відділення нової пошти, тож сюди кожного дня приходили багато покупців з усього міста. Сьогодні донька каже, ти весь час там перебуваєш. Я кажу, ну то цукор там дешевший, то акції бувають. Ідеш на нову пошту, ну там у тому районі, на нову пошту посилки. Пані Віра того дня прийшла до супермаркету. Ракета влучила в ціль за декілька метрів від неї. Бабусі пощастило, на ній ні подряпинки. Жінка згадує, як почула крики поранених. Я сюди прийшла скуплятися. Я прийшла на закупи, скупилась, так все нормально. Потім вийшла, ось туди тільки дійшла, воно як бахнуло. Сховалася, потім уже посиділа, відійшла і пішла далі. Це ж Бог мене врятував, тільки-тільки відійшла. В обласній військовій адміністрації офіційно озвучили дані про 14 загиблих та майже півсотні поранених. Серед тіл ідентифікували двох дітей – дівчаток віком 9 і 11 років. Внаслідок обстрілу виникла масштабна пожежа торгівельного центру. Рятувальники понад 2 години ліквідовували пожежу і ліквідували її на площі 1000 квадратних метрів. Рятувальники діставали тіла людей з-під завалів. Деякі з них були дуже обгорілі і тому знадобилась ідентифікація тіл для того, щоб дізнатись, хто це. Напроти магазину житлові багатоповерхівки. Їх теж зачепило вибуховою хвилею. Пані Тетяна місяць тому евакуювалася сюди з Торецьку. Каже, хотіла врятуватися, але тут не менш страшно. Я в хаті була на 3-му поверсі тут, в оцим там. Страшно було дуже. Вікна повилітали, і гардини аж до потолка. Пожежа, звісно, була сильна, тому що усе здання зроблено із пластмаси. Якби ж воно було і кирпичне, і з якогось, то ж, ви знаєте, ще й не скільки горіло, капало з усіх сторон. Вікна квартири Світлани виходять на супермаркет. Жінка каже, тільки день тому вдарили по магазину поряд. Тепер ось по супермаркету. Ще раніше був прильот по ринку. Тоді загинули 16 людей. Тож сумнівів, що росіяни б'ють прицільно по місцям скупчення цивільних, у неї немає. Ми вийшли допомагати. Убирати ці стекла. Ми вийшли допомагати, прибирати все скло, сусідів дивитися, бо у нас старі бабусі залишилися. Я з самого народження тут живу, їхати нікуди. Ось до Харкова донька поїхала, друга донька в Одесі, ну і там весело. Куди їхати, де рятуватися? У поліції зазначили, ворог вдарив високоточною авіаційною ракетою, яка має дальність пуску до 40 кілометрів. І хоча поряд з магазином є укриття, у людей не було часу сховатися. Як встановлено вибухотехніками, попередньо це обстріл ракетою Х-38, це ракета повітря-земля, ну, самі бачите, руйнування дуже потужні. Тіла загиблих сильно обгоріли. Зараз триває експертиза з ідентифікації ще 6 осіб, включаючи, ймовірно, ще одну дитину. Одного з поранених шпиталізували до лікарні у Дніпрі. Всі інші лікуються на території Донеччини. В адміністрації не припиняють закликати місцевих евакуюватися. Катерина Кусмарова, Дмитро Пазняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».